Прапор єдності у Дніпрі розгорнули найдовший молодіжний прапор України. Так місто долучилося до всеукраїнської акції «Єднаємо молодь». 30-метровий синьо-жовтий стяг мандрує містами України, де молодь залишає побажання для атовців. До Дніпра він дістався із Івано-Франківської області, а от куди синьо-жовтий рушить далі, дивіться в наступному сюжеті. Дякуємо за мирне небо, повертайте живими та Дніпро з вами. Такі слова юні дніпряни лишають на найдовшому синьо-жовтому молодіжному прапорі країни. Долучився до патріотичної акції студент другого курсу ДНУ Назар Карімов. Дуже багато є варіантів для побажання нашим військовим. Хоч до милу, хоч повернення додому, але більше всього бажання є одне – повна перемога нашої України. Синьо-жовтий прапор з побажаннями розгорнули на Січеславській набережній Дніпра. До загальнонаціональної акції долучилися лідери шкільного самоврядування, студенти і громадські активісти. Написала побажання на стязі і Єлизавета Ковтун. Усе, що пов'язано з українською єдністю, з Україною, це завжди отут болить. І сьогодні я вирішила доєднатися, щоб показати, що переживаю за Україну кожен день, і отакі акції, вони об'єднують більше людей. Акцію до Дня Незалежності започаткувала молодіжна рада Саджавки, що на Івано-Франківщині. Прапор підписаний вже 12 містами. Зокрема, синьо-жовтий побував уже на Волині, Закарпатті, Київщині і Вінниччині. Найважливіше, що ця акція пішла від об'єднаної територіальної громади, молодіжна рада якої налічує усього 15 осіб. І ці молоді активісти, вони виявили ініціативу, придбали цей прапор, запустили таку акцію. І для нас дуже важливо, що ми як велике місто, як Дніпро, в якому майже 300 тисяч молоді також приєдналися до флешмобу, підтримали їх. Передали привіт українським захисникам і журналісти відкритого. Далі прапор рушить до Хмельницького. Загалом побуває у 30 українських містах. А 24 серпня, у день 30-ї річниці Незалежності, його розгорнуть захисники у передмісті Донецька. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».